Сьогодні Мукачево знову у жалобі. У кафедральному соборі Різдва Божої Матері місто проводжало в останню дорогу справжнього патріота своєї держави – Івана Махлинця. Кожен із нас в сьогоднішній день прийшов у цю церкву, щоб перш за все помолитися. Сьогоднішня молитва є особливою, тому що ми молимося у упокоєнні. Припоминаємо воїна Івана. Багато з вас сьогоднішній день з різними поглядами на сьогодення, на всю цю ситуацію, яка склалася в нашій державі, але ми зосередоточені коло цього гроба. Сержант Махлинець Іван Євгенович народився 15 вересня 1979 року. Все життя прожив у Мукачеві. Чоловік був військовослужбовцем військової частини А-41-17. Хоробро йшов у бій, адже знав, що боронить рідну землю. Під час однієї з бойових операцій ворожа куля обірвала життя захисника. Трапилося це 2 лютого 2023 року. Воїн Іван, Махлинець Іван Євгенович, який прожив 44 роки земного життя. Він хоче сказати до вас всіх, що просіть мені, моліться за мене, моліть Господа, щоб Господь дарував нам мир у нашій державі. Але він прощається від самих близьких і любимих. Востаннє схилили голови, подякували воїну за можливість прокидатися під синьо-жовтим стягом. Прийшли рідні, побратими та всі ті, хто знав Івана. Гинуть наші воїни, гинуть люди, гинуть батьки, матері, діди, баби і діти. Розрушається інфраструктура, зло, яке, мабуть, все, яке є там в пеклі, вивалилося на нашу державу, і ми терпимо цей період життя війни. Приносимо глибоке співчуття всім близьким Івана. Дякуємо герою за його подвиги. Кожному воїну, що зараз зі зброєю охороняють Україну. Та тих, хто робить це вже з неба, ми ніколи не забудемо. Адже герої не вмирають і вічно житимуть у наших серцях.